Міжгірський районний сектор міграційної служби, який працює у районному центрі, мав би наблизити надання послуг до місцевого населення. Та люди скаржаться, що їм відмовляють у оформленні паспортів, і вони змушені їхати до Хуста чи Ужгорода. Очередя всюди є. Місяці два десь чекали. А не ганяли, не пішли, прийшли, та і все, всі документи поздавали. Та. Я вам не скажу, бо я паспорт закордонний собі робив 10 років тому назад. А зараз оці мені в даний момент не потрібно. Що я робила собі не тут. Закордонні паспорти почали оформляти у місцевому секторі з листопада 2016 року. І за цей час встигли видати понад 2000 документів. Аби з'ясувати причину відмови в оформленні паспортів останні кілька місяців, звернулися до працівників міграційної служби. Місяць у нас не працює база. 7 квітня навіть, якщо точніше. Причину навіть я, це не від працівників міграційної служби, залежить взагалі не від корпорату. Це є причини, є спеціалісти від фірми, можете з ними переговорити. Справді застали програмістів з Києва за роботою, але коментувати, чому не працює програма та коли відновить роботу, відмовилися. Вам не можу дати коментарі, щоб мені потім проблем не було в цьому, у мене на фірмі все. Поки програма не працювала, отримували закордонні паспорти жителі Міжгірщини у відділеннях міста Хуста чи Ужгорода. Якщо у нас подали, а система не працювала, треба відбиток пальця, от тоді ми, де людям зручніше, чи до Хуста ближче під'їхати, ну, завтра треба їхати в Росію там, чи в Чехію, ту ж саме. От таким людям ми з ними, де їм зручніше, туди ми їздили видавати їм паспорти. Отака. Наразі програма запрацювала, система відновлена, і жителі Міжгірщини можуть звертатися у місцевий сектор міграційної служби, аби отримати паспорт.